Доброго здоров'ячка! Низько хочу з вами поговорити за таку інтересну легенду, яка ходить десь там далеко, ож гиби наша челядця сама поміж собою не дуже розуміє. Най буде поміж селами, районами. Уже нараз ясно, що то не є цілком правда, бо ви тепер никаєте це відео і ви мене ачі розумієте. Давайте розберемося, чого така легенда, в принципі, могла взникнути. Давайте побзираємо на цей предмет. Як би сте ісе кликали? Як на ісе кажете? У селі Калини, у Тячівському районі, на ісе, наприклад, кажуть «канчу». У мене дома ісе слово би звучало мало інако, у нас би казали «канчу». Айбо у нас це слово означать таку керамічну посудину на молоко, яку ще теж могли називати довжанка. Та й не за того, що була дуже довга, айбо всякі ту й робили у Довжанському округові. У кушниці на цей предмет уже би низько казали кружка. Айбо мож стрітити пораз ай бляшка. Хоч знаємо, ож бляшков раз називали сугубо бляшану кружку, а цяку, із бляхи, з желіза. У селі Новоє Давидково, наприклад, що недалеко від Мукачева, цей предмет називали би фінджа, авать горня. Гі кажуть, ми самі люди видтить, керамічне було фінджу, а желізне горням. У мене у кушниці теж є слово фінджа, або сяк називають сугубо такое малое фінджатко на кавель. Чайся вже буде пити із кружки авать бляшки. А слово горня у нас кажуть лише на маленький горниць, котрий би ся мав класти на газ, вать на шпор, вать на огінь, би ся в ньому дащо варило. Та й буде мати два ушка, не буде мати лим єнно. Бо кіть має лиш єнно, та на то у нас було друге слово. Ото вже був кухлик. Кухлик – ото таке маленьке горня, яке має лише єдну ручку. Ну, видите, а далі пак дако не виціць, буде се думати, що ми віддав не валушнися договорити поміж собою, бо ушитко називаємо інако. Но, а тепер представте собі, ож вам, вам, треба ушорити літературний стандарт русинської бесіди. Значить, вам треба укласти деяку літературну норму, де би ся казало, що цей предмет ся називає сяк, а цей предмет ся називає сяк. І це слово значить сесе, і це слово значить сесе. Розумієте? Ну та як будемо називати цей предмет? Подумайте над цим і напишіть ми, як би ви рішили цю задачу. Красно вам дякую. Майтеся.